Депутати Миколаївської міської ради зібрались на четверте засідання 9-ї сесії. Головними питаннями в порядку денному стали обрання нового секретаря Миколаївської міської ради та кнопкодавство на попередніх зборах і, відповідно, переголосування питань, де виявили ці факти. Як розгорталися події, знає Катерина Лисюк. Через засідання фракції сесія міської ради розпочалась на півтори години пізніше. Може, це і стало причиною майже 100% явки народних обранців. 51 депутат з 54 плюс міський голова Олександр Сінкевич. Перед затвердженням порядку денного мер виніс на обговорення накладене ним вето на рішення міськради щодо списку об'єктів комунальної власності, що підлягають приватизації. Є бажаючі сьогодні ініціювати подолання вето. Немає. Тоді ці питання повертаються в управління комунальної власності Миколаївської міської ради. Там будуть переглянуті, заново винесені в депутатську комісію і після цього попадуть на сесію міськради. Дякую всім присутнім. Одним з головних питань, які розглядали сьогодні, був факт кнопкодавства, що зафіксували представники ЗМІ під час минулого пленарного засідання. На спеціалізованій депутатській комісії розглянули це питання і надали рекомендації, а саме провести повторне голосування по питанням, зокрема земельним, на яких було виявлено факт кнопкодавства. Факт щодо порушення процедури голосування було встановлено за діями двох депутатів. Безпосередньо на адресу комісії надійшли пояснення депутата Пономарьова Миколи Васильовича, в яких він визнав такий факт і, відповідно, взяв на себе передбачені зобов'язання щодо подальшому не здійснювати подібних дій, не порушувати регламенту та норми депутатської етики. Другий депутат, що ймовірно займався кнопкодавством, Юрій Концевий, такого факту не визнав і вибачатися намір не мав. Абсолютно ні в чому. Кнопки я ні за кого не нажимав. Спасибо. Я волнуюсь, поэтому заикаюсь. Після перерви трохи менше депутатів, а саме 46, залишились на робочих місцях. Присутніх чекав несподіваний сюрприз. На сесію Миколаївської міської ради завітав очільник області Олексій Савченко. Керманич Миколаївщини таким чином вирішив познайомитись з міськими депутатами та простимулювати їх до плідної роботи. В місті дуже багато питань, дуже проблемних питань. І ми ставимося до них, як... Але ладно. Політика, хай залишається політикою. Ми господарі свого міста. Нас делегувала громада, щоб ми їй допомагали. Щоб ми змогли з'єднано працювати. Після виступу пана Олексія приступили до обрання секретаря Миколаївської міської ради. За більшістю голосів на посаду була обрана Тетяна Козакова, депутат пропрезидентської політсили. Катерина Лисюк, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини.